Друзі, вітаю! Путін вчора зустрічався, як вони говорять, з керівниками глобальних інформагентств, в тому числі навіть з недружніх країн. Таке враження, що сьогодні для Росії весь світ недружній. Власне, говорили про удари по території Росії західною американською зброєю. Лист Путіна Байдена і коли має закінчитись війна, дає 2-3 місяці, але є одна умова. Ну і власне закінчення війни, закінчення президентського терміну Зеленського. оскільки скільки його ще буде терпіти захід, що він має зробити, щоб протриматися, хоча б якийсь час. Одним словом, Путін все більше нагадує ну, такого 50-доларового політолога із пулу Медведчука чи Шерія. От явно переспілкувався зі своїм кумом, дуже накручений якимись підозрілими теоріями і версіями. Але давайте це розберемо, як не як ця. Це... Людина тримає руку на ядерній кнопці і привела сотні тисяч своїх військ на нашу територію. А його депутати із ОПЗЖ обходять послів і кажуть, що все, Україні треба здаватися, підписувати все, що пропонує Путін, через те, що а що робить. От, треба все підписувати. І, до речі, Путін сам теж сказав, що знаєте, неважливо, що там буде на столі. Треба підписувати. А хто підписувати буде, ми самі знайдемо. Отак от Путін почуває таким собі господарем на цій території. Єдине, що про це господство ніхто на нашій території не знає. Давайте зараз все проаналізуємо. Швиденько розкладу довгогодинну його розмову. Витягну найважливіше. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Другий, я вас попрошу зробити донат. 117-та бригада антидронові системи Нептун. Мали збирати на Хамві, але збираємо на Нептун і обіцяю, запускаємо одразу Хамві. Антидронова система дуже зараз треба. Хлопці нароботано, їх дуже сильно атакують. Буквально вчора розбили дві антидронових системи, тому треба пошвидше їх купити. Це перше, друге, ми вчора вже з вами за одне відео зібрали 100 тисяч, там треба 469 тисяч, тому давайте докинемо і максимально швидко запустимо. Ну, За півдоби сотня це дуже-дуже потужно. Дивіться. Перше, що почав Путін, що це найголовніше. Що написав Листа Байдену і каже, що два-три місяці війна в Україні закінчиться. Просто перестаньте їм допомагати. І Путін каже: Слухайте, ну захід зірвав мирні домовленості, так звані в Стамбулі, де Україна погодилася скоротити армію до 30 тисяч, вирізати всі свої оборонні заводи, прийняти федералізацію, російську мову, повернення Януковича Медведчука і багато. Ось таких речей. Ну От і каже, все ж було готово. А от Захід взяв і зірвав. Як зірвав? Ну, поставив Україні зброю. Поставив зброю, Україна відчула силу, пішла в контратаку, і все домовленості зірвалися. І ось бідкається Путін. Просто бідкається і жаліється ось цим редакторам цих так званих глобальних інформаційних агентств. От, і каже, що давайте, пане Байден, щось думати, домовлятися, тому що так довго тривати не може, просто перестаньте постачати зброю. А якщо ви будете далі її постачати, буде тільки ескалація. І Путін каже, що готовий бити по країнах, які допомагають Україні постачати зброю. Не хочу розчаровувати Путіна, але це країни НАТО. Наші союзники, країни НАТО. Хоча в цій же прес-конференції Путін сказав, чуж собача, з НАТО він е воювати не хоче і не збирається. І тупі, як стіл, ті, хто пропонують це робити, або кажуть, що Путін збирається напасти на НАТО. Тупі як стіл. Ну, чуж собача, це все те, що він говорить. Тупий як стіл він сам, тому що ми бачимо його кроки по наближенню війни з країнами НАТО. Сказав, що Трампа переслідувати не можна через те, що. Він його ніяк не підтримує. Те, що Трамп завербований Росією, це теж неправда, але чіпати його не можна. Тому що таким чином штати позбуваються свого глобального лідерства, говорить Путін. Ну і каже, що буде давати зброю своїм союзникам. Ну, всяким так званим режимам і диктатурам, от, щоб вони мали зброю і били по тих, хто допомагає давати зброю Україні. І що він вже начебто там визначив чутливі і чуттєві місця, куди захоче влучати своєю зброю. Єдине є маленька проблема. Ну, маленька для нас, велика для нього. А нема в Росії так багато зброї, щоб роздавати направо і наліво. Голод. Який призвів до кооперації з Іраном і Північною Кореєю яскравий тому доказ. Було б у вас дуже багато снарядів, ви б не постачали на поле бою корейські північно-корейські снаряди, де з 10 вистрілює тільки 3 в святкові дні 4. А 6-7 викидається на сміття. І ось цей ну, історія тут ще ж включився, зрозуміло, що і сам цей. Медведєв теж там кричав, вирішав, тупо маленькими ножками по підлозі і кричав: Так, нізя, так нізя. От е була розмова про <кій> Донбас, що, мовляв, Путіна не почули на Донбасі. Він мирно намагався все врегулювати, але пам'ятає розмову з одним із канцлерів німецьких і де каже, що вони пішли е воювати проти Сербії, тому що в Косово проливалась кров. Він каже: а на Донбасі ні водічка проливалась. Так от ми вам скажемо, ні водічка, і ви її проливали. З Януковичем, який привів війну на Донбас. Ще той виходець із Донбаса, людина, яка принесла найбільше смертей в історії цього регіону українського. Янукович пролив найбільше крові, привівши туди російські війська. Давайте про це теж чесно скажемо. І партія регіонів, і всі донецькі олігархи, які. Фронтили Донбасом, торгували ним направо і наліво, брали в заручники український уряд і залякували, що там буде російська армія. А коли російська армія прийшла, то один втікає на Італійський острів, другий в Південну Африку, третій в Києві сидить на дачі, курсуючи між Чернівцями. А що ж сталося? Такі сильні всі були впливові. А де ви зараз? Гудки Донбаса. От хто привів туди війну, хто допомагав проливати кров. Але Україна не починала цю війну, але нам доведеться її завершити. Розумієте, і коли він там говорить про Донбас, то ми повинні пам'ятати, хто почав вбивство на Донбасі і говорити це Заходом. Я впевнений, що всі це розуміють і знають. Далі сказав, що з японцями можливий діалог, але перестаньте допомагати Україні. Це значить про те, що українці і японці потужні друзі, тому що курили це Японія, а Крим це Україна. І як би Путіну не хотілося думати інакше. <кій> так само Берліну сказав, що ось ми ж думали, що ви друзі, а ви даєте добро бити по території Росії. Добре, що до нього дійшло. Шольц так м'яко казав: якщо щось буде летіти, можете збити. Путін все поняв правильно. Німці на нашій стороні. І вони розуміють, що ви будете нападати на НАТО. Тому нам допомагають. Дивіться, із розумного, якщо сказати, то там нуль. А із погроз це лист Байдену, щоб перестали нам постачати зброю. Друге, це буде тебе західну зброю бити по Росії. Будемо відповідати по союзниках. Ну готові дивитися, готові дивитися і побачити. Можу побитися об заклад, що це призведе до одного-двох ударів теоретичних, яких я насправді не вірю. Але це просто підніме ставки допомоги НАТО Україні. Ну і найголовніше, що не сказав Путін f 16 Він взагалі не говорив про F-16. А він розуміє, що вони наближаються. І західна зброя може летіти якраз таки з файтер джетів f 16 Перше, друге, про що Путін не сказав, це те, що на морі володіють морськими. Просторами українські дрони. Він сказав, правда, що це е, західні дрони. Так, е, ні. І ми точно не плануємо бити по турецьких потоках, але точно знищимо всі російські кораблі. Я вчора робив відео. Там половина російських, е, нам говорить Західна преса, кораблів немає. Ну і те, те, що про що не говорив Путін, це знищення НПЗ. Сьогодні вночі знову були прильоти. Знову пожежа і мінус один об'єкт російської нафто-бензинової промисловості. Друзі, ось така ситуація. Присуха ні про що, просто вирішив полетіти провідати чергову свою родину в Петербург, виліз на якусь будівлю і там намагався презентувати себе сильного диктатора. Але таким. Не являється, і, власне, через це закидував там дротики, такі, такі нелегітимності Зеленському. Сказав, що Зеленського будуть терпіти до 25-го року. Що Захід сказав йому там мобілізувати, значить, молодняк, прийняти закон, а далі він заходу не потрібний. І загалом, як каже Путін, що Зеленський для нього нелегітимний. Путін, до речі, на диво почав читати українське законодавство. Ну, от, І сказав, що все, там рада, там вибори. Отут, так, так, так. Стоп. Ми самі вирішуємо, що тут робити. Населення хоче, щоб він був, він буде. Якщо в якийсь момент затяжна війна переключить думку населення, будуть зміни. В цій країні вирішують люди. Через це Україна демократія, а Росія затхла диктатура. Коли знімають фільми і зараз всі олігархи бігають по псевдожурналістах і знімають. Фільми про вибори в Росії, то під словом, вибори мається на увазі олігархічний консенсус, КГБшна імітація волевиявлення, де владу від одного вмираючого алкоголіка передали молодому підростаючому недодиктатору. І вони це називають вибори. Пройшло 20 років. Ніхто в Росії, повторюю, ніхто, даже рот не має права відкривати на українські вибори. Люди тут будуть визначати, що і коли. Ну точно не російські ліберали чи російський карліковий диктатор розповідати. Рівень незадоволення президентом є, але це внутрішня історія. Назовні вона не виходить від слова взагалі. І те, що Путін намагається нагнітати і каже, що там підписати договір буде-кому, те, що ви своїх запроданців, кретів кратів там вже підготували, ми знаємо. І навіть прізвища, і що вони хочуть робити. Але точно ці сценарії ніхто не пропустить, тому що народ дивиться за цим, армія за цим дивиться, за цим дивиться громадський сектор, і за цим дивляться, в тому числі, західні партнери. Ось така друзі, історія. Сьогодні хочу привітати з ним журналіста, наших журналістів. Дійсно, інституція і свободи слова, і виборчий інститут в нас. Працюють, це досягнення наших революцій, це досягнення демократичної генетики нашої країни, це досягнення того, що ми йдемо на захід. Це все те, чого ніколи не було і не буде в Росії. Але це те, що нас відрізняє, просто як дві різних планети. Друзі, дуже попрошу: 117-та бригада. Потужні хлопці, роботинський напрямок Запоріжжя. Точніше так, запорізький напрямок роботино, е, антидронова система 469 тисяч соточку. Ми з вами вже зібрали. Давайте доб'ємо і поїдемо далі. Е, е, збирати на хамві прекрасний військовий джип, спеціально зроблений для військових операцій. Це буде для АЗОВ. Зараз давайте закриємо 117 сімнадцяту. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, друзям, іноземцям, українцям, там є субтитри. А рости важливо, ми ростемо з вами до 500 тисяч. Ну от треба набирати оберта і витискати російських агентів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких до зустрічі.